Отож, вчора ввечері CNN опублікувало інформацію з посиланням на свої джерела в американській владі, що начебто Білий Дім і Пентагон не будуть заперечувати і не будуть блокувати поставки F-16 Україні. З цього і почнемо розмову з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони країни. Пане Олексію, вітаю. Вітаю вас. Що для нас це означає, якщо США вже неофіційно підтверджує, що не блокуватимуть поставки? Це вже можна вважати, що F-16 у нас в кишені, чи ще рано тішитись? По-перше, це наступний крок. От ми цей крок доволі довго чекали. От дуже багато було зроблено роботи в цьому напрямку, перш за все, президентом нашої країни. От і F-16 обов'язково будуть в українському небі захищати нашу країну від країни-агресора. Питання вже набагато коротшого проміжку часу, ніж це було раніше. Навчання триває 3-4 місяці. У нас є фахівці, які дуже швидко опанують цією технікою. Більш того, я можу сказати, частина наших льотчиків вже розуміється і проходили певне навчання. Чи є сенс нам розглядати якісь інші винищувачі, окрім F-16? Тому що поки що, незважаючи на те, що начебто США не проти передачі, ніхто не висловив готовність передати нам ці літаки. Ну, це ви наголошуєте такі речі, не маючи повної інформації. Давайте почекаємо, давайте подивимося, як все це буде виглядати. Головне – це погодження країни-виробника на передачу цих літаків. Офіційне погодження, як тільки з'явиться, повірте, процес дуже швидко буде рухатися. Зрозуміло. Ну, будемо чекати, коли з'явиться офіційне погодження. Тим не менше, вчора інше поважне видання, американське «Політіко», теж опублікувало свою статтю з аналізом ситуації в американо-українських стосунках на тлі війни і припустило, що уряд Сполучених Штатів розглядає як варіант замороження конфлікту після того, як контрнаступ дійде до якихось результатів. Так само обговорюється і можливість українською владою. Президент недавно в інтерв'ю скандинавським виданням казав, що після контрнаступу війна може іще затягнутися на кілька років. Те саме, наприклад, Вашингтонський інститут вивчення війни американський теж пише про те, що росіяни готуються і готують своє народонаселення до, можливо, затяжної війни. Як українська влада буде реагувати, якщо нам пропонуватимуть заморозити конфлікт на якомусь етапі? По-перше, ми з великою повагою відносимося до всіх країн-партнерів, до їх урядів, до їх очільників. Але ми маємо на увазі, що рішення буде прийматися в нашій країні, рішення буде прийматися президентом і нашим народом. І якщо хтось вважає, що замість нас можуть приймати рішення і нам диктувати ті чи інші умови, то як доведення життя, історія, це просто неможливо. Перш за все, я хочу наголосити, що будь-яке рішення має бути справедливим, перш за все, по відношенню до нашої країни. Ми дуже дорого платимо кожного дня за свою свободу. Якщо хтось вважає, що цю свободу треба заморозити, ну, якось дивно це все виглядає. От, і я не хотів би зараз углиблюватися всі процеси. Процеси йдуть. Ви знаєте, що величезна кількість країн зараз пропонує свої пропозиції відносно якихось перемовин для того, щоб припинити війну. Зупинка війни може бути тільки на умовах України. Позиція нашого президента, вона чітка і зрозуміла. Є 10 пунктів нашого миру. Будь ласка, долучайтеся. Якщо ви їх підтримуєте, ми з задоволенням готові про це говорити. Це хороше ваше зауваження про те, що війна повинна закінчитися справедливим миром для України. А що, на вашу думку, буде оцим справедливим миром і найвищим виявом справедливості? Щоб можна було сказати, що війна закінчилася? Ви знаєте, що наш президент наголосив на 4 принципах, які є дуже важливими. По-перше, це кордони 91-го року. По-друге, це юридичне кримінальне покарання Путіна, всієї кліки, яка зробила акт геноциду по відношенню до нашої країни. Третє – це повна компенсація тих збитків, які завдала Росія нашій країні. І четверте – це стане гарантії безпеки для нашої країни, для того, щоб ні в якому разі в майбутньому це не повторилося. І це не гарантії Будапешті, які були 94-го року. Це мають бути зовсім інші юридичні документи.
Все абсолютно правильні пункти, але ж ми розуміємо, що це розтягнеться на роки, починаючи від компенсації, закінчуючи покаранням всіх дотичних злочинців. Тобто ми не можемо казати про завершення війни з справедливим миром в межах одного, двох чи навіть трьох років. Дивіться, світ зараз рухається зовсім по іншій траєкторії. Все пришвидшилось, і процеси, які сьогодні відбуваються в світі, він відбувається дуже-дуже швидко. Росія буде фрагментована. Це перша і ключова річ. І це вже процес запущений Путіним, активізований Путіним 24 лютого 2022 року. Зупинити ніхто не може. До цього треба світу готуватися. І розуміти, що ви не можете зупинити процеси, які до вас не мають ніякої дотичності. Якщо той чи інший керівник вважає, що він може керувати такими великими історичними процесами, то це велика помилка. Це перше зауваження відносно термінів. Все буде набагато швидше відбуватися, ніж ми собі уявляємо. Давайте подивимося, наберемося ще терпіння, ви бачите, що ми можемо захищати нашу країну. Світ, жодна країна світу, давайте ми нагадаємо всім нашим телеглядачам, не вірила, що у нас взагалі були спроможності в лютому 2022 року боронити свою країну. Ми довели, що є. Потім казали, що місяць, два-три. Ми довели, що ми можемо триматися стільки, скільки потрібно, тому що це наша свобода, це наша країна, це наша незалежність. І тут немає обмеження в часі. Ми маємо виборювати стільки, скільки буде потрібно для того, щоб ми, врешті-решт, отримали незалежність, свободу – це прагнення нашого народу. Якщо хтось вважає, що він може їм якось маніпулювати, зупиняти, заморожувати, ну, дивіться, ці люди тут їм взагалі не розуміють, що таке Україна. Безперечно, що ми не будемо здаватися, але треба ж порозуміти, що ми воюємо зараз настільки ефективно, тому що маємо цю підтримку наших партнерів. А ви влучно зауважуєте, і це ваша постійна теза, що Росію треба роздробити для того, щоб знищити оцей її імперський міф. Але ми бачимо також, що наші західні партнери, які допомагають нам зброєю і грошима, вони поки що не готові сприйняти Росію як роздроблену державу. Їх це лякає. І в цей момент наші цілі з нашими партнерами розходяться. Нам потрібна роздроблена Росія, а їм потрібна єдина Росія, але ослаблена, і яка не буде становити загрози світові. Ви вважаєте, що якось можливо досягнути компромісом між нашим баченням майбутнього Росії і, наприклад, наших партнерів? Ну, це багатогранна історія. Тут приймає участь не тільки Росія, не тільки Європа, не тільки англосакси. Тут є ще і Китай, тут є ще арабський світ. Тут дуже багато. Зараз світ прийшов в такий великий рух. Майте на увазі, що це не обмежується тільки нашою країною, відношенням нашої країни з Росією. Це один із елементів великого процесу, який розпочався з початку ковіду. Як тільки почався ковід, я через 2-3 дні мав розмову з амбасадорами західних країн, і ми свої прогноз дали, що це був початок великого руху. І він зараз буде тільки набирати темпи, і не про які заморозки, як то хтось вважає, дивіться, це ж не холодильник, що ви можете вимкнути там і щось заморозити. Це зовсім інший простір. Це в холодильнику все ви можете заморозити, там малий об'єм. А світ це настільки великий, що якщо хтось вважає, що він може їм регулювати, направляти, то це певна омана. Світ великий, але, в принципі, осяжний. Як сьогодні починається засідання Великої сімки в Японії, де Японія головує, і от видання Bloomberg уже повідомляє про те, що президент Володимир Зеленський особисто візьме участь у цьому засіданні, яке триватиме 3 дні. Одна з ідей цього саміту – це обговорення міжнародного мирного саміту щодо України, а також Велика сімка буде обговорювати санкційну політику світу проти Росії. Що нам, на вашу думку, найважливіше отримати за результатом зустрічі Великої сімки і президента Зеленського? Тобто сумнівався, що наш президент там не буде присутній. Ми були впевнені, що наш президент там, де потрібно країні, в будь-якій точці світу обов'язково буде знаходитись для того, щоб вирішувати питання стійкості нашої країни. Це перше. Друге, те, що стосується цього саміту, там будуть прийматися дуже важливі речі, тому саме присутність, фізична присутність нашого президента є абсолютно важливою річчю для того, щоб відстоювати саме наші інтереси, пояснювати, надавати чіткі
пропозиції і чітку аргументацію по тих подіях, які відбуваються на території нашої країни. Тому що коли людина знаходиться десь там далеко, за океаном, ще десь, от вони не завжди відчувають і розуміють, що відбувається тут на теренах нашої країни. Саме фізична присутність нашого президента є вкрай важливим на таких заходах. Це перше. По-друге, те, що стосується G7, от ви вже наголосили, що там буде відбуватися, які питання, які будуть проговорити, будуть казатися нашої країни. Я можу сказати, що наша країна на сьогоднішній день знаходиться на радарах всіх без виключно країн світу. І всі країни, які приймають ті чи інші рішення, ті чи інші дії, вони розуміють, що таке наша країна. Вони розуміють, що з тими подіями, які відбуваються на території нашої країни, по-перше, треба рахуватися, по-друге, їх треба аналізувати і приймати от для вирішення тих чи інших рішень саме ту позицію, яка сьогодні є в світі. На жаль, ця війна відбувається на нашій території, але вона впливає на весь світ. Пане Олексію, я би ще від глобального хотів до дуже локального повернутися у розмові з вами, пам'ятаючи, що ви свого часу очолювали Луганськ і очолювали Луганську обласну державну адміністрацію. Не можу не поцікавитися, чи є у вас якась інформація або версія, що ж зараз відбувається в тимчасово окупованому Луганську і області, де почастішали вибухи і поменшало окупантів. Це якась системна робота, вони туди стягують війська. Що там відбувається? У вас ж, очевидно, є якісь джерела інформації і по старій пам'яті, і як в секретаря РНБО? У мене там ніколи не було проблем отримати інформацію з території, на якій я народився. Дуже багато працював, дуже багато патріотів ще є на території Луганщини і Донеччини. Я хочу сказати, що вчора відбулося засідання військового кабінету. Це окрема форма така, коли президент заслуховує представників, які безпосередньо приймають участь в тих чи інших закритих операціях. Я можу сказати, що той стратегічний замисел, який був розроблений і довгий проміжок часу от виконувався нашими силами оборони, нашими бригадами оборони, от він був виконаний. От і вчора тому було підтвердження після звітів відповідних генералів, які по напрямках відповідали за виконання стратегічного оборонного задуму. І це велика робота. Те, що стосується Луганщини, те, що стосується безпосередньо Луганська, до того часу, поки вона не буде звільнена від агресорів, майте на увазі, вибухала, вибухає і буде вибухати до того часу, поки ми не звільнимо цю нашу країну. Але я звертаю увагу, це вибухи не по цивільним об'єктам, це вибухи по скупченню безпосередньо військових Російської Федерації і тих, хто вважає, що вони мають брати в руки зброю для того, щоб вбивати наших громадян, це склади і це інші об'єкти, які безпосередньо мають відношення до військової справи. Дякую за роз'яснення і за час, який ви приділили нашому ефірові. Олексій Данілов був в ефірі марафону «Єдині новини», секретар Ради національної безпеки і оборони.